Вирішив розбити огляд цього принтера на дві частини. В цій частині, яку ви дивитесь, буде більше про апаратне забезпечення і про сам принтер. Через кілька днів я зроблю другу частину, там буде більше про програмне забезпечення. Тести друку на цьому принтері ви також побачите в другій частині. Тож, якщо у вас виникнуть якісь питання або побажання, напишіть про це в коментарях. Про цей принтер можу сказати, що це такий собі K1C на мінімалках. І одразу про три його родзинки. Деякі вузли цього принтера взяті повністю з серії K1. Деталі корпусу зроблено з литого алюмінію. І така технологія суттєво зменшує помилки при збиранні корпусу. І саме головна родзинка цього принтера – те, що тут використовується полегшена кінематика Core. Полегшена кінематика – це більше прискорення. І я вже десь чув відео, що для Z не потрібно якоїсь великої швидкості. Так, для Z не потрібно великої швидкості. Але справа в тому, що в кінематиці Core два двигуни зв'язані між собою. Не дивлячись на те, що один двигун називається X, другий Z, вони обидва керують і рухом по вісі X, і рухом по вісі Z. По вісі Z швидкість не потрібна, але два зв'язані потужні двигуни, які рухають голову по вісі X, це знову ж додавання швидкості і додавання прискорення. І було б краще для розуміння, якщо б ці двигуни називали не двигун X і двигун Z, а двигун XZ та двигун ZX. Або ж просто двигун XZ1, двигун XZ2. В кінематиці Core два двигуни прикладають однакове зусилля, і нагріваються вони при цьому також однаково. Під час дуже довгого друку двигуни нагрілись приблизно до 52-55 градусів. В Україні є компанія Artline, це досить великий постачальник комп'ютерної техніки, і вони з 23-го року офіційно завозять в Україну принтери Creality та принтери Aligoo. Офіційно це означає, що до вартості товару обов'язково буде додаватись ПДВ. Є гарантія на принтери. Є сервісний центр, і цей сервісний центр може обслуговувати не тільки принтери, куплені в Artline, а також принтери, куплені будь-де. І якщо ви щось будете купувати в Artline до 3D-принтерів або 3D-принтери, то до кінця 2024 року можна скористатись промокодом BUTUSE. Але крім принтерів, ця компанія завозить також тонни філаменту. Тож якщо вам потрібен гарантовано якісний філамент, звертайтесь в компанію Artline. Цей принтер друкує кораблик Bench, який знаходиться в пам'яті принтера, дуже швидко. З моменту першої полоси проходить приблизно 13 хвилин 40 секунд. Але на підготовку до друку, нагрівання стола, очистка сопла, нагрівання сопла йде приблизно біля 5 хвилин. І складається враження, що цей кораблик Bench спеціально підготовлений інженерами Creality, бо якість у цього кораблика ну така собі. Напис знизу кораблика дуже неглибокий. Складається враження, що ніз кораблика виконано з дефектом охолодження. Але схоже на те, що потік пластику тут обмежили. У кораблика Bench, який ви наріжете самостійно і надрукуєте, буде і напис глибокий, і не буде дефекту на носі кораблика. Але такий кораблик буде друкуватись трішки довше. Те, що ви бачите зараз в мене на столі, це майбутнє 3D-принтерів з рухомим столом. Пройде дуже короткий час, і подібні технічні рішення будуть використовувати інші виробники 3D-принтерів. Дуже скоро у інших виробників ви побачите і кінематику Core, і рамки порталів, які зроблено з литого алюмінію. Але від принтера за $300 очікувати, що він буде друкувати як принтер за $1500 точно не варто. І знову ж це представник самої простої, самої дешевої серії. Це Ender 3. І от краще, щоб вони його якось по-іншому назвали, бо Ender 3 V3 ну дуже незручно. Забиваєте в Google Ender 3 V3 і буде маса інформації про SI-модель та KI-модель. Але цей принтер від SI-моделі та KI-моделі ну дуже сильно відрізняється. І зараз я все ж таки маю порівняти принтер за $300 в 2024 році і принтер за $300 в 2023 році. В квітні 2023 року я придбав, мабуть, самий найдешевший принтер з Core XY-кинематикою в закритому корпусі Flying Bird Host 6. $306 з доставкою, митниця з мене нічого не взяла тоді, що було дуже дивно. Але якщо б взяла, то цей принтер обійшовся мені в $350. Разом з митом. На той час це був найдешевший принтер з Core кінематикою в закритому корпусі. Швидкість принтера на той час здавалась досить непоганою – 150 мм на секунду. Кліпера не було, автовимірювання рівня столу не було, це можна було доробити як і кліпер. Акселерометр можна було додати і налаштувати інпут шейпінг. Це все можна було зробити. Додатково плюс $50. Тобто десь за $350-400 у вас був би такий досить непоганий принтер, як для 2023 року. Єдина біда з цим ведмедиком була в тому, що налаштувати Z-Offset на цьому принтері це одразу можна було викликати санітарів. Як тільки шостий ведмедик приїхав, закрився в своєму кабінеті в моїй ванній кімнаті і почав щось секретне друкувати для друкармії. Але в серпні 2023 року з ним трапилась халепа – розпродаж на AliExpress.
І там я побачив Ender 3 V3 SE за $152. Як тільки Ender 3 V3 SE до мене доїхав, шостий ведмедик зібрався, поїхав на OLX і дуже швидко і успішно там продався. Десь працює до цих пір. На Ender 3 V3 SE додався кліппер, додалась камера, за допомогою акселерометра налаштувався інпут-шейпінг, і замість звичайного кліпера була встановлена кастомна версія з автоматичним вимірюванням Z-offset. Додаткових витрат для того, щоб це все зробити, було приблизно біля $50. $50 – це разом з одноплатником, акселерометром і силіконовими вставками під стіл. І от завдяки такій комплектації працювати на Ender 3 V3 SE стало просто приємно. Саме так я познайомився з продукцією Creality, до цього я чув дуже багато негатива про Creality. Але саме цей виробник зміг зробити 3D-друк дуже доступним. Якщо зайти на сайт друкармії і подивитись на топ-5 принтерів, то ви знайдете там обов'язково Bamboo Lab. Bamboo Lab – це майже безпроблемний принтер. Він дорогий, він комфортний, і от для того, щоб він друкував, просто потрібно зарядити філамент. Я ж ніяк не можу зрозуміти, як деякі люди порівнюють Bamboo Lab за $1200 з дешевою серією принтерів Creality Ender 3. З моменту придбання Flyinbear 6 пройшов всього-навсього один рік. $294 купувався на AliExpress під час розпродажу. Доставка в Україну зайняла рівно один місяць. Митниця нарахувала біля $40 митних платежів. Прийшов забирати принтер на відділення Укрпошти і там же сплатив мито. В результаті цей принтер обійшовся мені десь в $330-$340. Кінематика Core, 600 мм на секунду, дуже дивні прискорення біля 20 000 мм на секунду в квадраті. Це лише по вісі X, по вісі Y прискорення менші. Автоматичне вимірювання рівня столу працює бездоганно. Перекіс стола в базі в мене був десь приблизно 0,38 мм. І з цим навіть нічого не потрібно робити, бо це дуже маленький перекіс. Вбудований кліпер, два веб-інтерфейси, Creality веб-інтерфейс і Fluid. Для того, щоб отримати доступ до Fluid, потрібно просто в кінці IP-адреси додати порт 4408. Відкритий root доступ, акселерометр в голові, акселерометр в столі, відновлення друку, якщо пропадає живлення. І воно спрацьовує, але при цьому залишається слід на моделі. Немає жодних проблем з калібруванням Z-Offset. Збирається він хвилин за 5, всього-навсього 8 гвинтів. І десь приблизно за тиждень друку жодних проблем з друком в мене ще ні разу не було. Підключаєш до ОРК-слайсера, даєш йому модельку, філамент і він собі друкує. Але все ж таки Creality зробили мені маленький подарунок. При розпаковці я знайшов два гвинтика. Через кілька днів друку я вирішив знайти, звідки ці гвинтики. Виявилось, що ці гвинти від кріплень направляючих по осі Z. І точно в процесі транспортування викрутитись вони не могли, тож коли отримаєте Creality, обов'язково перевірте, щоб всі гвинти були на місці і закручені. По шумливості одразу можу сказати, що він шумливий. Але шумить він приблизно так само, як шумить Ender 3 V3 SE чи KI версія. В мене поруч стоїть K1C, і K1C шумить більше, ніж цей принтер. Цей принтер може друкувати карбонами, нагрівається сопло до 300 градусів. Стіл нагрівається до 110 градусів. Використовуються деякі технічні рішення, які використовуються в K1C, K1 Max та K1 третьої ревізії. Подавач філаменту, фідер, використовується точно такий самий, як на K1C та на K1 Max. Материнська плата така сама, як на K1C та K1 Max. Сопло Unicorn таке саме, як на K1C та на K1 Max. Огляд самого принтера почну все ж таки з того, що таке кінематика Core XZ. Але для того, щоб було зрозуміло, що таке Core XZ, спочатку повернемось все ж таки до декартових принтерів. А в декартових принтерах є як мінімум три двигуни. Кожен двигун керує рухом лише по одній осі. Двигун, який керує головою по вісі X, повинен вісіти на цій самій направляючій, на цій самій балці. І тут одразу виникає проблема. На вісь X дуже потужний двигун поставити не вдасться, тому що буде дуже велика вага. Більша вага – менше прискорення. А якщо взяти кінематику Core, то двигун вісь X можна поставити на нерухомій частині. Тобто вага рухомих частин одразу зменшується на 300 грамів. В кінематиці Core двигун X та двигун Z між собою зв'язані системою ременів. Кінці ременя Z та ремені X закріплені на голові. Двигуни однакові і досить потужні – 42-48. Якщо ці два двигуни будуть обертатись синхронно в одну сторону чи в іншу сторону, то рух буде лише по вісі X. Давайте продемонструю.
І якщо ж вони будуть обертатись однаково, але асинхронно, тобто в різні сторони, то рух буде лише по вісі Z. Якщо буде крутитись лише один двигун, то рух буде діагональний. При використанні кінематики кора потрібно обов'язково, щоб обидва ремені були однаково натягнуті. Тож тут використовується система натяжіння ременів X та ременів Z. Використання кінематики кора дало можливість розігнати цей принтер. Але одразу повинен сказати про недолік. Якщо подивитись на технічні характеристики цього принтера, порівняно з KI та SI версіями, то точність у цього принтера плюс-мінус 0,2 мм, а у KI та SI точність плюс-мінус 0,1 мм. Другий недолік цього принтера в тому, що Creality над ним все ще працюють. І працюють, це я маю на увазі, вони ще допилюють програмне забезпечення. Під допилюванням програмного забезпечення я маю на увазі конфігураційний файл кліпера. І в мене складається таке враження, що доступ до веб-інтерфейсу Fluid вони відкрили спеціально для того, щоб користувачі могли самостійно вносити зміни в принтер KFG. Знову ж, якщо ви в цьому нічого не розумієте, то для вас є Creality веб-інтерфейс. І одразу про третій недолік цього принтеру. Кабель, який іде до голови, буде тертися об катушку і буде інколи потрапляти сюди в катушку. І також у цього принтера є дуже дивна процедура. Він спочатку піднімається вверх, витягує при цьому нитку філаменту, а потім він опускається вниз. Інколи філамент вискакує за катушку. Тож Creality в комплект додає ще й ось таку штуку. І на початку роботи з цим принтером це мене жах як дратувало. Зараз я до цього звик і не звертаю на це увагу. В стартовому макросі цього принтера є процедура очистки сопла об килимок. Стартовий макрос можна змінити, але, як виявилось, ця процедура досить ефективна. І якщо спочатку я думав її видалити, то після кількох десятків друків я передумав це робити. І я думаю, що ви помітили, що катушка тут закріплена збоку. І навіть на флешці, яка йде в комплекті, ви знайдете модель тримача катушки для того, щоб закріпити цю катушку наверх принтера. Не робіть цього. Принтер дуже легкий, він такий само легкий, як KI та SI версія, 7,8 кг. І якщо ви катушку закріпите зверху, то при калібруванні інпут-шейпінга ви побачите, що стіл підкидає по вісі Z. Але якщо катушка закріплена збоку, то при калібруванні інпут-шейпінга по вісі Y ви побачите два горби. Тож самий ідеальний варіант для цієї катушки – зробити окремо тримач катушки, який буде стояти поруч біля цього принтера. До речі, при цьому коливань по вісі X також стане менше. Рама порталу зроблена з литого алюмінію. Це одна деталь. База принтеру також зроблена з литого алюмінію. Подібну технологію Creality давно використовує в принтерах серії K1. Для того, щоб зібрати принтер, достатньо раму закріпити на базі. Два гвинта збоку, два гвинта знизу. І на рамі порталу також закріплено двигуни вісі X та двигуни вісі Z. Для того, щоб зручніше принтер переносити, зверху зроблено ручку. І цей принтер можна переносити, не переживаючи, що ви схватитесь за ремені і розтягнете ремені. На рамі також є кілька отворів з різьбою. Алюміній пофарбовано в сірий колір, і принтер виглядає просто фантастично. Екран використовується такий само, як на K1. 4,3 дюйма, роздільна здатність 800x480. Кріплення екрана таке саме на K1, але щось вони не так зробили, і цей екран просто гуляє. Для того, щоб це виправити, Creality рекомендує скористатись просто двостороннім скотчем. Перемикач напруги знаходиться під однією ніжкою. Обов'язково туди подивіться, потрібно, щоб було встановлено 230 вольт. По замовчуванню зазвичай 230 вольт. В комплекті йде стандартна P-підкладка. Розмір для друку 220x220, але розміри підкладки 235x235. Тобто ви на AliExpress можете придбати собі будь-яку підкладку розміром 235x235. І таким чином можна замінити цю підкладку. Але обов'язково дивіться, щоб тут були виступи під гвинти. І я вже згадував, що в стартовому макросі є дивна процедура очистки сопла. На звороті гладка металева поверхня, якщо на неї не нанести клей, то також можна на ній друкувати. На килимку від K1C є силіконова щітка для очистки сопла. І я думаю, що дуже скоро ми побачимо модифікації до конфігурації V3, які дозволять використовувати подібні килимки і на V3. Ніжки принтера зроблені з гуми. Блок живлення використовується типовий на 350 Вт. При нагріванні столу принтер витрачає майже 350 Вт. Але це досить швидкий процес, він займає приблизно 2 хвилини. Стіл нагрівається дуже швидко. А потім вже при друку споживання принтера складає приблизно від 120 до 140 Вт. До вентилятора, який охолоджує материнську плату, підходять 3 дроти. І на першій версії програмного забезпечення цей вентилятор інколи вмикався, інколи вимикався. Тобто Creality ще працюють над тим, щоб зробити вимикання цього вентилятора. Всередині, крім материнської плати, є маленька допоміжна плата. На ній є пустий роз'єм USB-I.
Я так підозрюю, що це USB-шний роз'єм для відеокамери. Більш за все, що це зарезервовано для старших моделей, наприклад, V3+. Але є також велика вірогідність, що на AliExpress ми скоро знайдемо такі камери з таким роз'ємом. Материнська плата, яка використовується на цьому принтері, також використовується на K1 Max, K1 третьої ревізії і K1C. На цій платі встановлено мікроконтролер від GigaDevice JD32F303 Red 6. Такий самий мікроконтролер використовується на SE-версії та на KI-версії. У якості центрального процесора використовується Ingenic X2000i. Цей самий процесор використовується на Nebula Pad, тобто в версії KI, в версії CR10 SE, і також він використовується на K1 серії. 256 МБ оперативної пам'яті вистачає, ну, майже для всіх потреб. Є накопичувач eMMC на 8 ГБ, і на платі є роз'єм microUSB. Цей роз'єм можна використовувати для того, щоб залити правильну мікропрограму в принтер. Тобто цю материнську плату можна взяти з будь-якого принтера типу K1, наприклад. І за допомогою програмного забезпечення, яке є на сайті Creality, можна залити туди потрібну прошивку. Є модуль Wi-Fi 2,4 ГГц. І на деяких модифікаціях плати може бути встановлено Ethernet-роз'єм. У якості драйверів двигуна використовується TMC2209. На материнській платі встановлено три драйвери. Четвертий драйвер стоїть в голові. І також є пустий роз'єм під LED-підсвітку. Під самим столом є утеплювач. Стіл 280 Вт розігрівається досить швидко, а охолоджується досить повільно. Під кожним гвинтом стола стоїть тензодатчик. І чотири тензодатчика забезпечують, по-перше, досить хороше вимірювання Z-offset, по-друге, добре знімають мапу столу. Гвинт зверху, гвинт знизу, і ці два гвинта закручені в пластикову вставку. Тобто, якщо у вас виникне бажання вирівняти стіл ідеально, ви можете підпиляти цю пластикову вставку. Але ж знову, на сьогоднішній день робити це потреби особливої немає. Під самим столом захована плата електроніки. Другий мікроконтролер, акселерометр ADXL345. Зв'язок мікроконтролера з основною платою відбувається за допомогою трансмітера RS-232. Швидкість зв'язку 240 кБ. І також на цій платі є 4 ACP HX711. Це високоточний 24-бітний аналогоцифровий перетворювач. Стіл рухається по двом направляючим діаметром 10 мм. І по цим направляючим катаються два лінійних підшипника. Коли отримуєте принтера, також не забувайте перевіряти натяження ременя Y. Він не повинен бути і сильно затягнутий, і сильно ослаблений. Позаду буде гвинт, за допомогою якого можна змінювати натяження цього ременя. В голові принтера для охолодження моделі використовується два вентилятора. Один стоїть попереду, інший стоїть позаду. Також є дві плати електроніки, одна розміщена спереду, інша розміщена позаду. І от на передній платі, крім світлодіодів, мабуть, більше нічого цікавого і немає. І передній, і задній вентилятор однакові. На голові використовується керамічний нагрівач потужністю 60 Вт. Сопло до 200 градусів він розігріває за 1 хвилину. Сопло Unicorn 0,4 мм. Друга плата електроніка, яка встановлена позаду, виглядає цікавіше. Там встановлено TMC2209, це драйвер екструдера. Стоїть третій мікроконтролер, який використовується в цьому принтері. Акселерометр ADXL345. І також трансмітер RS-232. На цій голові є два незадіяних роз'єма. Один від другого датчика філаменту. Він на цьому принтері не використовується. А другий від камери, яка повинна стояти в голові принтера. Верхня направляюча товщиною 10 мм, нижня товщиною 8 мм. На нижній направляючі використовується звичайний підшипник. А на верхній використовується бронзовий підшипник з графітовими вставками. Це самозмащуваний підшипник, змащувати його ні в якому разі не можна. Хоча в інструкції Creality також написано, що цю рельсу також потрібно змащувати. Її потрібно лише очищати. Фідер екструдера використовується такий самий, як на K1 серії. І це вже оновлена версія екструдера. І сьогодні мені довелося повністю розібрати голову, для того, щоб виняти маленький шматочок пластику. Я експериментував з інпут-шейпінгом без котушки на принтеру. І з якогось дива нитка філамента зламалась та застрягла. І саме на цьому етапі буде маленька реклама. Це набір інструментів для техобслуговування принтерів. З'явився досить недавно, мені підігнала компанія Artline. І саме в цьому наборі є купа інструментів, які рано чи пізно вам стануть в нагоді. Тож якщо вдома у вас потрібних інструментів немає, рекомендую подивитись на цей набір. А на вісі Z стоять 8-мм направляючі. І от для першої частини поки що все, чекаю на ваші запитання і вже готую другу частину.